Вітаю! Новини на відкритому. У студії для вас працюватиму я, Юлія Демченко, і про події четверга. Дивіться вже зараз. Кількість нових ковідних хворих в Україні знову зростає. За попередню добу виявили майже 18 тисяч хворих. На Дніпропетровщині добовий приріст майже в 5 разів перевищив попередній показник. Франція оголосила про третій локдаун. В Іспанії запровадили обов'язковий масковий режим на вулицях. Європа й досі у полоні коронавірусної недуги. Були за пропискою, тепер за місцем реєстрації. Автомобільні номери тепер видаватимуть з позначками того регіону, де транспорт реєструють. Не галасувати! Сезон тиші. Від сьогодні і до 15 червня в українських лісах сезон тиші. Звірі та птахи чекають на поповнення. І тепер про це і не тільки більш детально. Майже 18 тисяч нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні за попередню добу. Це на 6 тисяч більше, ніж днем раніше. Напружена ситуація в Києві, Одеській, Хмельницькій, Львівській та Житомирській областях. На кожній території понад 1000 нових хворих. На Дніпропетровщині на корону занедужали 974 людини. Це майже 5 разів перевищує учорашній показник. Найбільш складна ситуація у Кривому Розі, Павлограді, Кам'янському та Нікополі. А в антилідерах Дніпро у місті зафіксували 360 заражених. Підтверджених випадків захворювання – 43 628. Одужало – 37 943 людини. На амбулаторному лікуванні перебуває 4 430 людей. У стаціонарах міста знаходиться 1255 осіб. Від корони імунізували майже 18 тисяч мешканців Дніпропетровщини. Щоденно вакцинують понад 1000 людей, говорять в обласному департаменті охорони здоров'я. Зокрема, у Кривому Розі від коронавірусу імунізували майже 4 тисячі, з них практично 3 тисячі – це медики. Решта – соцпрацівники та пацієнти 80+. Зараз у місті працюють 3 мобільні бригади з препаратом «Ковішилд» та одна з «Файзер». Загалом на Криворіжжі облаштували 21 пункт щеплення. Ми в дневному стаціонарі організували прививку від ковіда. Значить, є дві кімнати. Кімната, де бригада, яка прививає больних, і є кімната, яку ми наблюдаємо після прививки больних. В течение получаса, часа. За темпами щеплення ми другі в Україні після міста Києва. Але по щепленню медичних працівників ковідних закладів, первинної ланки і пацієнтів у віці старше 80 років, то ми краще в Україні за темпами, за кількістю. У Берліні лімітували вихід вночі. В Чехії суворо пильнують людей на ізоляції. В Італії діє частковий карантин до кінця квітня, а Франція з 5 квітня оголосила третій локдаун. Європа, як практично і увесь світ, і досі в полоні коронавірусної недуги. Тому жорсткі обмеження діють не лише для своїх громадян, а й для жителів інших країн. Зокрема, Польща з 30 березня запровадила обов'язковий карантин для всіх, хто прибуває не із Шенгенського. Зони. Більше про ситуацію з коронавірусом у Європі знає Марія Трибушенко. Лідер за темпом вакцинації від ковід Ізраїль зараз оговтується після третьої хвилі захворювання. Країна однією з перших в світі розпочала активно щепити своїх громадян. На сьогодні препарат від коронавірусної хвороби отримали понад 50% населення. Як результат, за 2 місяці темпи поширення недуги зменшилося майже в 5, каже Софія, яка мешкає у Хайфі. Відкрились заведення, бари, спортивні зали, все, що було закрите во время карантину, який длився в течение всього року. І от тільки зараз життя потихонечку становиться на місце і все починає відкриватися. Софія розповідає, нещодавно в країні почали діяти так звані зелені або ковід-паспорти. Їх видають тим, хто зробив вже друге щеплення від корони. Першою з країн Шенгенської зони таку ініціативу запровадила Ісландія. Уже зараз для того, щоб, наприклад, посидіти кофейню або бар і сидіти внутрі заведення, потрібно показати свідчення про те, що я пройшла вакцинацію, що у мене є 2 вакцини.
Сейчас, если вы не вакцинированы, можно сидеть только на летних площадках. У Литві порівняно з зимовим карантином обмеження трохи послабшали. Тепер відвідувачам доступні непродовольчі магазини. Правда, якщо торгівельні точки можуть забезпечити 20 квадратних метрів на одного клієнта. В іншому випадку всередину заходить лише одна людина. А ось робота ТРЦ, ресторанів, кафе, нічних клубів та спортзалів досі під забороною. Крім того, як і більшість європейських країн, Литва залишається закритою для туристів. Можна їздити тільки по візі, віду на жительство, і то ходили слухи, що тільки по віду на жительство, навіть по візі не приймають. На карантині і Іспанія. Залишити межі свого населеного пункту люди можуть лише у будні. За дотриманням правил стежить поліція. На порушників чекає штраф – 600 євро. Офісні працівники працюють дистанційно. В офлайн-режимі залишилися працівники сфери обслуговування, медики та приватні підприємці. Магазини одежди на даний момент працюють тільки маленькі, які не мають площадь більше, ніж 400 метрів. Зараз торгові центри працюють тільки 5 днів в неділю, з понеділка по п'ятницю, субота, воскресенье не працюють. І ресторани в торгових центрах теж не працюють. Іспанці дуже емоційна та товариська нація, каже українка Світлана, яка вже понад 7 років живе в країні. Але зараз, щоб зупинити поширення ковіду, суворо дотримуються протиепідемічних правил та максимально обмежили будь-які контакти. Іспанія славиться вони дуже контакти, дуже спілкування, вони хочуть зустрічатися, обніматися, цілуватися. На даний момент такого нету, ніхто не обнімається, не цілується, здоровується тільки локтями. Однак, попри вакцинацію та правила, ситуація з поширенням корони в Європі й досі складна. Тому іспанців зобов'язали носити маски на вулиці незалежно від дистанції. Естонія продовжила жорсткий карантин до кінця квітня, а Франція з 5 квітня оголосила третій локдаун. В антилідерах на сьогодні за добовим приростом ковідних хворих – США, Бразилія та Франція. Там зафіксували від 60 до понад 90 тисяч нових випадків коронавірусу. Марія Требушенко, Василь Самовар, Ярослав Засоба. Open News, телеканал «Відкритий». А в Богданівці сучасну амбулаторію зводять з нуля. Роботи в розпалі, вже готова коробка будівлі, утеплений фасад та покрівля. Підрядники працюють над внутрішнім оздобленням. В амбулаторії будуть перев'язувальна, ординаторська, лабораторія, оглядова та кабінет щеплень. Вже закупили необхідне обладнання, ваги для немовлят і телемедичний комплекс. А ще придбали автомобіль. Прилеглу територію впорядкують, там зроблять доріжки, клумби, покладуть тротуарну плитку. У цій же будівлі буде житло для сімейного лікаря. Все же хотят остаться в городе сначала, но когда дело речь доходит до профессии, конечно же, человек выберет там, где есть жилье, там, где есть условия работы, то есть, опять же, это оборудование, все, которое особенно новое. Порядка пару месяцев планируем к сдаче, то есть уже перешли к внутренним отделкам, то есть у нас гипс, простенки, утепление. То есть уже отделочные работы. А скоро будет шпаклевка, кафель здесь, будет завозиться сантехника, вода уже разведена, электрика разведена. Були за пропискою, тепер за місцем реєстрації. Автомобільні номери віднині будуть надавати з позначками того регіону, де автомобіль реєструють, а не тієї області, де живе власник авто. У сервісному центрі МВС Дніпропетровщини переконують, так буде зручніше і водіям, і співробітникам сервісу. Та ще й державі вигідно. Чому, розкаже Галина Гусак. Це склад з автобляхами сервісного центру МВС у Дніпрі. Тут є номери усіх регіонів України. Якщо автівки реєстрували мешканці інших областей, їм видавали знаки їхнього регіону. Тепер же всі недніпропетровські номери передадуть іншим регіональним центрам. Бо більше вони у нас не знадобляться. Раніше номерні знаки були тільки за пропискою власника транспортного засобу, зараз за місцем реєстрації. Тобто, якщо людина з Харківської, Запорізької області буде реєструвати свій транспортний засіб в Дніпропетровській області, будуть закріплені номерні знаки Дніпропетровської області. Яна Вітер нещодавно купила свою першу автівку. Нині отримує номерні знаки. Нововведення підтримує. Я думаю, дніпряні повинні їздити на своїх номерах, київляні на своїх номерах. Ну, я думаю, так, мабуть, правильно. Так, мабуть, все стало ясно. Хто машина, з якого міста, так, мабуть, легше буде там, в якихось ситуаціях.
тобто вирішити якусь проблему, можливо. Завдяки таким змінам держава заощадить гроші, бо не треба буде возитися з бляхами, говорить заступник сервісного центру МВС Дніпропетровщини Олексій Сидоренко. Перевозити значну кількість номерних знаків різних регіонів до інших регіонів, і не завжди їх хватало, мабуть, звертались люди з інших регіонів, а у нас могло не бути номерного знаку. Але тепер це вже не є проблема, у нас достатня кількість номерних знаків нашого регіону, і видамо їх усім бажаючим. Окрім економії, буде і зручніше працівникам сервісу. Тепер їм легше реєструвати автівки, не плутаючись у даних із різних регіонів України. Адже сервісний центр МВС Дніпропетровщини лише за місяць видає понад 7 тисяч номерних знаків. Галина Гусак, Сергій Язовський, Open News, телеканал «Відкритий». До весни готові. Комунальний транспорт Кам'янського працює у звичному режимі, кажуть у профільному управлінні міськради. Поточний і капремонт, автобуси та трамваї проходять за графіком, так само, як і щоденні передрейсові перевірки. Потепління просто пришвидшило початок інших нагальних робіт. Подробиці далі в сюжеті. Зима пройшла без серйозних проблем, кажуть електротранспортники Кам'янського. Вони купували деталі, проводили поточні ремонти, тож весну зустрічають у всеозброєнні. У найближчих планах – заміна рейок та шпал, реконструкція контактної мережі. Щодня в час пік на лінії виходять 23 вагони. Цього досить, аби забезпечити нормальні перевезення, говорять в комунальному підприємстві. Карантин позначився на пасажиропотоці. Однак цьогоріч вони продовжать оновлювати парк трамваїв. Закупка йде не тільки з цілею увеличення. Закупка йде, що є багато тих совєтських, дуже старых вагонов, которым больше 40 лет, и их просто мы, конечно, ремонтируем, но надо обновлять. Нельзя там пятый десяток лет одно и то же ремонтировать. Нужно более свежее, качественное, тем более оно и комфортное. Готовий до роботи і комунальний автобусний парк. Фахівці кажуть, взимку на дороги висипали чимало соляно-піщаної суміші, тож довелося замінити пошкоджені деталі. Крім того, перевірили системи та механізми, на які припадають найбільші навантаження під час руху. Також щодня транспорт дезінфікують. Ежедневно ми випускаємо на лінію около 20 автобусів. Це 4 маршрути міста. Утром обязательно предрейсовый осмотр состояния механиками. Также, когда вечером автобусы заходят с линии, они также обслуживаются механиками. Ремонт рухомого складу провели, зношені механізми замінили, готуються до інших робіт. Реконструкції транспортної інфраструктури та дорожнього господарства, говорять в профільному управлінні міськради. Трамвайщики готують серйозні роботи по рельсовому господарству, по ремонту вагонів. Автобусні перевозчики своє господарство приводять в порядок, заміняють якісь вузли, агрегати. Там. Опять же, була команда у нас обов'язково обслужити і провести ремонт, якщо не працюючі, це підйомники пандусів. Для інвалідів, щоб могли успішно ця категорія людей теж користуватися транспортом. Комунальний транспорт працює у звичному режимі і готовий забезпечувати щоденні перевезення кам'янчан. Альона Вітрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Зелені зони на лівому березі у Дніпрі продовжують реконструювати сквери одночасно в кількох районах. Погода нарешті дала змогу продовжити роботи на проспекті Слобожанському. Нині там бетонують доріжки та укладають плитку. В планах зробити цей сквер міні-версію Прибережного на Перемозі. Ще один оновлений сквер цього року з'явиться на розі вулиць Калинової та Образцова. Відновлюють і зону відпочинку на проспекті Калнишевського. Торік там збудували технопарк для дітей та майданчик для вигулу собак. Цього року розпочнеться реконструкція території скверу під скейт-парк, а розмалюють його вуличні художники. Якщо так от як буде там нарисовано, там, я дуже згоден, тому що тут була такий гадючник, він говорить. Это ужас. Тут и вечером страшно было ходить, только в обход. А сейчас, если сделают, фонари будут, это очень хорошо. Система полива заходит со следующей недели. Будет выполнен прокол на ту сторону, чтобы коммуникации вывести на ту сторону. И около 80% проложено кабельных коммуникаций.
10 тисяч світильників та понад 300 кілометрів дротів змонтували на вулицях Дніпра за останні 3 роки. Таким чином, зовнішнє освітлення відновили на майже 400 вулицях. Більшість у приватному секторі, що розташований на околицях міста. Це Діївка, Сухачівка, Ігрень, Придніпровськ, Луцкам'янка, Мирне, Чаплі, Авіаторське та житломасив Північний. Цьогоріч світло зробили вже на 15 вулицях, де встановили понад 300 світильників, але роботи тривають. До кінця року планується виконання робіт в мікрорайоні Тарамської, вулиця Академіка Павлова, Придніпровська, 20 років Побєди, вулиця Гаванська, частично двори мікрорайону Западний II. Також йде процедура прийняття на баланс 43 безхозних вулиць, які також планується виплатити в цьому році. Від сьогодні у Дніпрі завершується опалювальний сезон. Відповідне розпорядження підписав міський голова Борис Філатов. Документ дозволяє теплопостачальним компаніям міста прикрутити горілки і більше не подавати тепло до житлових будинків, дитсадків, шкіл та лікарень. Це рішення обумовлене підвищенням середньодобової температури повітря. Більше про це у студії відкритого розкаже заступник директора комунального підприємства «Теплоенерго» Володимир Білан. Вітаю вас. Розкажіть, опалення сьогодні вимкнуть скрізь, чи, можливо, його вимикатимуть поступово? Ну, правильно сказати, вже у нас на сей час припинили роботу всі котельні, опалення. Уже все, опалювальний сезон закінчився. Закінчується одночасно, відключаються що житлові будинки, що підприємства, всі. За винятком... У нас залишається, є, як кожен рік ми оставляємо це дома-інтернати, це Придніпровськ, за монастиром, це Надія Олексіенко 167, і Банкрові, це 16-та лікарня, а також гарячу і пар даємо по 6-та дитяча, по Караваєва. Якщо підбивати підсумки року, розкажіть, які були проблеми, можливо, організаційні, технічні? На радість опальний сезон пройшов дуже без проблем. Ну, були проблеми, мілки, там засувка десь щось прорвало, де. Ну, а в основному були проблеми, це зв'язані з електроенергією. Все время відключались... котельні, що, як кажуть, потягло за собою далі наладка, і ЖЕКи всі повністю виконували роботи потім по включенню. Ну, це не наші причини були. Ну, як пам'ятаєте, в січні місяці вся підстанція стояла, ну, справилися. Ми своїми силами, як кажуть, нічого не розморозили, так що я вважаю, взагалі проблем у нас не було. Які енергоощадні заходи проводили і чи вдалося цієї зими зекономити? Ну, про економію будемо судити вже по... В кінці, коли підіб'ються, як кажуть, ну, економісти просчитають, ну, що можемо сказати? В зв'язку з підготовкою була проведена дуже хороша підготовка, було замінені мережеві насоси 46, були дуже багато, як бачите, по городу, як кажуть, блистить, це ізоляція поміняли, замінені трубопроводи і також понад 40 котлів було замінено. Як середнього, так і низького тиску, так що я читаю. І роботи так і продовжувалися. І продовжуються. Чи багато боргів мають мешканці Дніпра і чи зросла кількість боржників? Ну, ви бачите, які обставини в державі. Ну, можу сказати, що зросло. Якщо було десь 900, то вже більше, ну, точна цифра – це 1,95 мільярда гривень. Це дуже велика цифра. Ми розуміємо, що, я ж кажу, що яка другий рік у нас це епідемія, ну, ми, як кажуть, йдемо на зустріч, але є просто несознательні, які не платять, приходиться виконувати заходи, ну, в рамках закону, предупреждаємо, що вдруг не будуть, подаємо в суд, після того починаються проплати. Як діючі такі засоби, виходить. Ми можемо, правильно сказати, виконати реструктуризацію боргів. Це звернутися на Глінки 15 заявою, і там на рік можна розтягнути, як кажуть, проплати. Там розкажуть, що для цього треба, там копію паспорта, хто проживає,
довідку про працюючих, ну і там цілий перечень документів. Ну, ми йдемо на зустріч, тільки якраз це треба звернутися, не доводити до суду. До наступного опалювального сезону зазвичай готуються ще влітку. Чи є вже у вас план підготовки, чи, можливо, вже зараз почали якісь комунікації, мережі замінювати, оновлювати? Ми і не останавливали роботи, вони продовжуються, як по заміні трубопроводів, так і по потепленню, заміні котлів. Дякую, що до нас сьогодні завітали. Про завершення опалювального сезону у Дніпрі у студії відкритого розповів заступник директора комунального підприємства «Теплоенерго» Володимир Білан. Дніпровський палац спорту «Метеор» отримає нове життя. Заклад не працює з 2014-го через аварійний стан. Раніше будівля перебувала на балансі «Південмашу», та кілька місяців тому «Метеор» передали на баланс області. Тож тепер є можливість реконструювати будівлю. Днями оголосили тендер на проведення передпроєктних робіт. Змагання з майже 20 видів спорту, концерти всесвітньо відомих зірок та виставки. Такі заходи проводили в «Метеорі» ще 10 років тому. Зараз будівля зачинена. Тут проходили виставки великі, концерти великі, маса дітей займалися фігурним катанням, хокеєм. І дійсно в 2013 році міст і області, та й в цілому Україна втратили достатньо цікавий об'єкт. Про реконструкцію «Метеору» говорили не один рік поспіль, та лише цьогоріч заклад змогли передати з балансу «Південмашу» на баланс області. Відтак планують і відремонтувати коштом обласної скарбниці. Комісія з питань сім'ї, молоді та спорту Дніпропетровської облради провела виїзну нараду щодо реконструкції комплексу. Плани, кажуть, грандіозні. Із пам'ятника соціалізму ми зробимо для Дніпропетровська культурно-спортивно-развлекательний центр. У нас все вийде. Мені приходилось проводити соревнования, де мій син старший був призером. Мені дуже приємно, горжуся цим. Поки що зарано говорити про строки та вартість ремонтних робіт. Та перший крок зроблено. Оголосили тендер на проведення передпроєктних робіт. На них виділили 3 мільйони гривень з облбюджету. За договором підрядник, зокрема, має обстежити конструкції палацу та стан прилеглої території, зробити креслення. Єдине на сьогодні спортивне сооружение льодової арени, у якого 2 повнорозмірних поля, на якому поле має габарити 30 на 60 і вмістимість більше 4 тисяч місць. Тобто даної вмістимості поки що не обладає ні одна арена. Відновити змагання міжнародного рівня – це головне, кажуть посадовці. Тож перед тим, як оновлювати палац спорту, перш за все радитимуться зі спортсменами. Нам предстоїть ізучити зарубіжну. Перед нами стоїть задача відробити взаємодійство зі многими там, федераціями, всіх видів спорту, багатьох видів спорту, для того, щоб, розуміє требування, розуміє пожелання при реконструкції цього комплексу, учесть все, що необхідно. Аукціон на проведення передпроєктних робіт відбудеться вже 12 квітня. Підрядник має їх виконати до кінця весни. За документами, у будівлі будуть 2 льодові арени, спеціалізовані зали, тир та виставкові майданчики. Наталія Іванова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Сезон тиші. Від сьогодні і до 15 червня в українських лісах не можна галасувати, бо в цей період там з'являються на світ звірята та пташенята, а гвалт може сполохати тварини, вони полишать свої гнізда чи нори. Відтак полювати, рубати дерева, запускати фейерверки та ганяти на автівках у лісах заборонено, порушників каратимуть штрафами від 500 до майже 1200 гривень. Інклюзивний туризм у Дніпрі проводитимуть екскурсії для людей з інвалідністю. Їх розробляє туристичний інформаційний центр. Як краще це зробити, радилися з фахівцями із Києва, Львова, Харкова, Запоріжжя, Кривого Рогу та Луцька. Досвід таких подорожей мають у Харкові. Там активно проводять подібні прогулянки містом. На онлайн-конференції дніпровські фахівці презентували колегам і власний екскурсійний проєкт для людей з вадами зору.
Це буде екскурсія набережної Дніпра. Це вона не буде переходити з місця на місце, це буде прогулянкового типу. А вже ж буде, окрім гіда-екскурсовода, буде людина, яка володіє сурдоперекладом і допоможе дізнатися про місто трішки більше. І я думаю, що це буде цікаво, і хоча б раз на місяць ми будемо такі екскурсії проводити. І такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритими і нехай щастить.